наше село Станин розкинулося на відстані 8 кілометрів від районного центру Радехів. Воно розташоване на захід від Радехова. Село Станин розташоване над струмком Бушків, де він цей струмок бере початок біля хутора Ганунин і є притокою річки Білий Стік. Перша письмова згадка про село Станин датована 1426 року. Назва Станин походить від язичного ім'я Стан, який колись тут був першим поселенцем в цьому селі. Тут в 10-11 столітті був, за переказами старожилів, був костел Августинів. В радянські часи його було знищено. На теперішній час проживає в селі Станин 485 жителів. Є тут народний дім, бібліотека, школа, магазини, сільська рада, фельдшерський акушерський пункт. На початку 40-х років в Станині проживало 25 сімей, польських сімей, 24 німецьких сім'ї і 43 українських сім'ї. Німецькі сім'ї і польські сім'ї були вивезені в Німеччину і в Польщу, а на те місце були переселені люди з Яворівського полігону, як тоді на той час будувався Яворівський полігон, і на це місце були переселені люди в село Станин. Тоді в селі проживало 746 людей, а тепер населення дещо зменшилося. На території села немає таких архітектурних пам'ятників чи історичних пам'ятників, і немає визначних постатей, визначних діячів, але все село живе повсякденним життям. Люди села беруть участь у громадському і політичному житті села. Хлопці з нашого села пішли захищати свою батьківщину від російських окупантів. Це Бобко Володимир, Світлик Олег, Маїк Тарас, Олійник Володимир, Бурда Мирослав, Баришев Володимир. І вони вписали рядок в історію села, свого села і також Радехівщини. Наше минуле залишається з нами назавжди. Наше майбутнє в наших руках. І нам, і нашим нащадкам будувати нашу незалежну Україну. І в цій побудові незалежної України є й невелика частка наших односельців з нашого села Станин. Ми се тішимо тим, що ми за кошти з розвитку бюджету сільської ради зробили капітальний ремонт, придбали оці театральні крісла нові, придбали костюми, придбали музичну апаратуру, придбали ми також більярд для молоді. От ми придбали ми ще багато і ноутбука. Все ми придбали за кошти сільської ради і з розвитку бюджету. Тішимося тим, що ми маємо зараз в народному домі маємо вокальний такий гарний жіночий колектив «Берегиня». Також я хочу відзначити, що ми маємо дуже гарний дитячий хореографічний рушничок і багато проводимо масових заходів і вечори відпочинку молоді. Садочок села Станин розрахований на 20 дітей. Так ми приймаємо 20 дітей. І у нас одна група різновікова, тут наша групова кімната. Щоб бачити, що можна було зробити, трошки ремонт ми зробили завдяки сільській раді. Далі щороку, що можемо, то поновляємо і коридори, і кухню, і санвузол ми зробили новий. І меблі трошки поновили, і іграшки такими своїми силами, трошки батьківськими допомогами, що можемо, оновляємо. Ми зараз знаходимося в загальноосвітній школі 1-2 ступеня села Станин. В 1979 році ця станинська школа була закрита. Всі учні в кількості 111 дітей були переведені до Павлівської середньої школи. В 1993 році
знову відновилася Станинська загальноосвітня школа першого-другого ступеня. До того часу, коли ми її закривали, ми мали 4 приміщення. Коли ми прийшли, нас дісталося 3 приміщення. 2 приміщення залишилися для учнів, один приміщення для учнів 1-4 класів, а інше приміщення для 5-9. Третє приміщення ми віддали для дитячого садочка. Але ви бачите зараз, що в нас є багато зроблено. Наша школа майже повністю зараз забезпечена всім. Ми маємо столи учнівські, маємо парти учнівські, маємо ми комп'ютерні класи, які складаються із 8 комп'ютерів. В початковій школі маємо 4 ноутбуки, маємо 2 ксерокси, маємо 1 проектор, маємо майже всі меблі. Отже, наша школа повністю оснащена, але вона оснащена за рахунок бюджетних коштів села Станин. За останні 3 роки нам вдалося зреалізувати багато наших задумів і проєктів. Зокрема, був відремонтований народний дім в селі, це перекриття даху і зроблений ремонт всередині приміщення. Також було зроблений ремонт медпункту ФАПу, ремонт в сільській раді, в школі. І також зроблений ще за допомогою інвестиційної програми «Львівобленерго» було реалізований проєкт заміна вуличного освітлення в селі Станин. Це, зокрема, були вкладені кошти 4 мільйони 300 тисяч. Були замінені опори і було введені ще 2 нові підстанції. І завдяки цьому зараз маємо прекрасне і вуличне освітлення, і також більшу потужність, якою можуть користуватися жителі села. От також були в нас ще зроблені 3 дороги. Це на вулиці Садові і вулиці Миру. Також зроблений місток на вулиці Садові. Було багато дуже претензій. От це завдяки спонсорським коштам, які нам виділили АгроЛВ Лімітєт. Також я хочу їм висловити щиру подяку, бо тому що вони багато вклали грошей в також і нашу церкву, яку ми робили, в якій ми робили ремонт. Зокрема, це були перекриття, і вони були вкладені колосальні кошти. Я вважаю, за що ми їм щиро дякуємо. І також були придбані ноутбуки. І ще багато іншого вони нам допомагають. У нас цього року ми плануємо і не тільки на цей рік, а на слідуючі роки ми також написали 3 мікропроекти. Ми маємо велику надію, що ми їх виграємо, тому що ми ще хочемо зробити вуличне освітлення на вулиці Польові. Це хутір Ганун, там теж живуть люди, і хочу, щоб не було проведено це вуличне освітлення. Також великою проблемою в нас є, залишаються дороги, як і в кожному населеному пункті. Надіємося на підтримку держави в реалізації наших проєктів. Маємо велику на це надію.